Студія «Репортер» продовжує працювати в прямому ефірі. Подякував насамперед, в першу чергу, нашим гостям, які все ж таки дочекались виходу в ефір. Ми вели трансляцію з Кулікового поля. Продовжуємо згадувати події 2 травня 2014 року. Ставимо питання, шукаємо відповіді. Працює наша телефонна лінія, прямий ефір 349258. Інтерактив, питання, ми підіб'ємо підсумки вже після 6-ї години вечора. Питання ставимо таке, чи будуть покарані винуватці подій 2 травня. Якщо вважаєте, що будуть врешті-решт, телефонуйте 048-784-8081. Якщо ні, 048-784-8082. Радий вітати в нашій студії і сподіваюся на конструктивну, толерантну розмову. Олександр Орлов, депутат міської ради, опозиційний блок. Костянтин Василець, заступник голови облорганізації «Свободи». Вітаю, Костянтине. Перше питання філософське, більш Костянтине, які висновки з подій 2 травня 2014 року зробило наше суспільство, чи зробило воно ці висновки? Я вважаю, що суспільство зробило. І передусім 2 травня – це той день, в якому зробили вирішальний вибір одесити і вирішальні для себе висновки. Тому що і так само є не зовсім правильно, коли 2 травня висмикують з контексту, в принципі, усіх подій весни 2014 року. Так звана там «руська весна», як це бачила Росія, як це бачили політики проросійського спрямування. Бачучи хаос, бачучи те, що тероризували місто, представники антимайдану, представники Кулікового поля протягом 3 місяців, перевертали машини, власне атакували людей з зброєю холодною, вогнепальною і так далі. Бачучи те, що відбулося 2 травня, коли на мирний проукраїнський мітинг напали власне представники проросійських сил, одесити не змогли сидіти вдома і чекати, як далі будуть розвиватися події. Одесити тоді тисячами вийшли на вулиці заради того, щоб захистити своє місто і не допустити тут повторення Донецько-Луганського сценарію, як це відбулося на сході нашої держави. Але в той же самий час найбільша проблема, що не зробили висновки правлячі псевдоеліти в нашій країні. Більше того, у нас була проблема закладена в травні 2014 року, тоді, коли вирішувалося питання позиціонування цього дня. Адже, як ми знаємо, у нас українська влада чомусь почала виправдовуватися за ці події. Почали говорити про ефемерних жертв, нікому не зрозумілих, хто з якої сторони, як загинув і так далі. В принципі, що це був за день. Але ми, як партія Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ми сприймаємо цей день як день подій, які стали визначальними для сучасної історії України. І, в принципі, визначальними для долі півдня України загалом. І ми переконані в тому, що цей день війшов золотими літерами в історію нашої країни, в історію нашого міста. Адже ми захистили своє місто і не допустили тут власне бойовиків, терористів, підвали терористів, маньяків, садистів та вбивців, як це відбулося в Донецьку і в Луганську. Тому і за рахунок саме цього в нашому місті зараз мир, спокій, і можна вільно і спокійно ходити по вулицям нашого міста, не боючись, що тебе за порушення комендантської години відправлять на підвал. Я переконаний, що це найважливіше досягнення, а висновки доситиме зроблені, і вибір був зроблений. Єдине, що у нас є невизначена позиція, як і місцевих еліт, так і всеукраїнських. Олександре, у вас, я вважаю, дещо протилежна думка, але питання ось Костянтина сказав, що якби на події 2 травня, то тут був би там другий Донбас. Я читав на Фейсбуці багато матеріалів присвячених, там писали там блогери відомі, що 2 травня не дали зробити Одеську Народну Республіку. А чи була загроза, як ви вважаєте? Да, я думаю, не було. Це так, передергивання фактів. І, знаєте, саме страшне в словах моєго опонента – це как бы оправдання гибели людей. Ни в чем не повинных, чья вина не установлена, их помыслы там не установлены, их намерения не установлены. То есть казнили за то, что кто-то думал, о чем-то другом. Поэтому вот это, и если бы там действительно были, как сейчас, вот, и все эти 5 лет утверждались, там, что были пророссийские силы и так далее, хотели отделения, уже бы, я уверяю, был бы давно процесс, уже бы там осудили кого-то, уже бы там вывели каких-то
на суды, уже бы сидели люди там за какие-то вещи. А у нас до сих пор порядка 40 человек, вот у нас, по-моему, 26 человек находится в СИЗО, и до суда так дело не доходит. Понимаете? Нет обвиняемых, есть только потерпевшие. Вот как вот можно вообще об этом расценивать, когда вот в деле, пятилетнем деле, вот, где пострадали люди, есть только потерпевшие, а нет обвиняемых. Давай, поэтому вот эти разговоры, ну, конечно, еще раз доказывает цинизм того, что случилось. И я считаю, что только смена власти, и не расследовалось только потому, что эти люди находятся до сих пор у власти. Поэтому только смена власти может дать толчок к объективному расследованию. Поэтому одесситы, как они там оценку дали, значит, я могу сказать, как дали одесситы оценку. Они 88% проголосовало за смену того режима, который 5 лет насаждал вот эти вот теории, которые, значит, мой оппонент рассказывает. Вот это истинная оценка одесситов. Поэтому вот эти разговоры про тысячу одесситов, которые вышли в гневном порыве, там кого-то смели, это все, знаете, от лукавого. И я еще раз говорю, что не надо глумиться над памятью людей, это тяжелая утрата. И в свое время в Испании, значит, когда была гражданская война, и в ней победил генерал Франко, есть такое место, как Долина памяти, где находится могила Франко и могилы людей как франкистов, так и республиканцев. Понимаете, да? То есть в свое время испанское общество признало, что это есть гражданская война, и отдало должное погибшим как с одной, так и с другой стороны. На превеликий жаль від мого опонента пролунали абсолютно і повні примітивні маніпуляції і спекуляції. Адже він не сказав взагалі нічого конкретного. Тому що, судячи з усього, в цих подіях, в принципі, не орієнтується. І так само паралелі... Знову ж таки, орієнтуюся чи ні? Я все ж таки... Я орієнтуюся краще за вас, тому що був безпосереднім учасником цих подій і бачив все на власні очі. І атаку антимайдану на Соборній площі, на мирний проукраїнський мітинг, де не було жодної людини зброєю, я так само дуже добре і чітко пам'ятаю. Так само хочу сказати, що паралелі, аналогії з громадянською війною власне в Іспанії, це просто є нікчемним, напевно, некомпетентністю, тому що там жодна, тому що там, ну, будь ласка, я ж не проти його суб'єктивної точки зору, я даю оцінку як безпосередній учасник подій, тому що в Іспанії, зокрема, не було жодної сили з двох сторін, яка би виступала би за приєднання частини своєї території до іншої держави. Тобто там було, умовно кажучи, конфлікт ідеології, конфлікт бачення майбутнього. Тут же ж абсолютно інша ситуація. Тут була боротьба за територіальну цілісність, суверенітет і непорушність кордонів нашої держави. І виступали за те, що не було повторення того, що відбулося в Криму, в Донецьку та в Луганську. І так само я дуже чітко пам'ятаю ті події того дня. І так само от Олександр абсолютно неправий. Коли чомусь починає людей, які виступали на українській стороні за Україну і за мирне українське місто Одесу, чомусь починає приєднувати чи якось пов'язувати з тодішньою чи поки що діючою владою. Тому що насправді ці люди і влада ніяк абсолютно не пов'язані. А знаєте чим? Тому що саме тодішня місцеві всеукраїнські еліти були абсолютно аморфні і нічого не робили. І просто чекали, коли, власне, чим просто закінчиться. Вони цю ситуацію, власне, ніяк не контролювали, ніяк не впливали на неї і нічого з цим не робили, при тому, що ми дуже багато разів зверталися до правоохоронних органів і до представників мерії, і до представників обласної адміністрації, того, щоб якось відреагувати на той шабаш, який відбувається на Куликовому полі, на їхні хороводи з російськими прапорами і з відвертими гаслами за приєднання до Російської Федерації. Ми вважали це неприйнятним і намагалися зробити все, аби влада відреагувала. І саме аморфна і кастрована позиція влади, а точніше її відсутність, вона і породила те, що
власне, весна 2014 року вилилась в ці страшні, дійсно страшні події 2 травня 2014 року. Саме через те, що влада нічого не робила, довелося одеситам тисячами виходити на вулицю і захищати своє місто. І я це пам'ятаю дуже чітко. Більше того, саме проросійська сторона, сторона антимайдану, була агресором в той день, тому що вони прийшли перші і вбили двох наших співвітчизників, двох одеситів Андрія Бірюкова та Ігоря Іванова, які йшли на цей мітинг без зброї, без нічого, тільки з українськими прапорами на плечах. І безумовна річ, коли одесити 3 місяці терпіли і сподівалися на те, що влада хоч якось відреагує на той шабаш, який відбувається на Куликовому полі, одеситам нічого не залишалося, крім того, аби самим навести порядок і зупинити той шабаш, який відбувався на Куликовому полі. Зараз до Олександра питання. Я по першій тезі Олександра. 42 людини загинули в будинку профспілок. Ми не знаємо на 100% їх позиції щодо там приєднання до Російської Федерації. Дивіться, я вам скажу одразу на випередження, так. Я розумію, до чого ви ведете. Люди, які загинули в будинку профспілок, переважно в своїй більшості були дійсно жертвами. Адже, давайте будемо об'єктивними, я чітко пам'ятаю той день, коли натовп проукраїнських сил рушив з Соборної площі до будинку профспілок, було люфт близько півгодини 40 хвилин часу. Тобто ніякої потреби залишатися там на Куликовому полі, заходити в будинок профспілок у людей в принципі не було. Але були там, власне, такі як брати Давідченки, такі як інші відомі проросійські діячі на той час, які цілеспрямовано загнали людей, своїх прихильників і прихильників руського міра, одеситів, які були, власне, зманіпульовані російською пропагандою, загнали в будинок профспілок, незрозуміло для чого і що захищати. І безумовна річ, коли власне найактивніші учасники власне з тих, хто був присутній в будинку профспілок, а це відповідно так звана організація «Одеська дружина» на чолі з Долженковим ім'я Федоровим, до речі, громадянином Росії, який невідомо як звідси тут опинився. Тут говорять, що не тут там тільки одесити були, виявляється. Корчинський ім'я Федоров, основні фігуранти, їхні відео і їхні фото є на всіх відео хроніках цих подій. Вони були основними учасниками і основними керівниками цих парамілітарних формувань з проросійської сторони, які організовували цей шабаш. Вони ж з вікон будинку профспілок стріляли по людям, кидали все, що абсолютно трапилося під руки, кидали коктейлі Молотова і всіляко провокували подальшу бійку і подальшу битву на Куликовому полі. І вони безпосередньо спровокували ці події. Більше того, я вам скажу, безумовна річ, слідство має визначити, через що загинула більшість тих людей з того дня будинку профспілок. Ці люди вже з міркувань здорового глузду, і навіть якщо вивчити всю відеохроніку суб'єктивно, ніхто, ніяка в здоровому глузді людина не скаже, що когось там насильно вбили. Там відбулася пожежа, внаслідок якої угарним газом, скоріш за все, люди і загинули. Тому що, а знаєте, як там пожежа виникла? Тому що деякі починали кидати коктейлі Молотова через закриті вікна, і потім спалахнула пожежа всередині. Але ніхто ніколи не знайде відео і не покаже мені, тому що його в принципі немає. Як хтось там когось підпалив. Цього в принципі не було. І ніхто зворотнього так і не довів до цього часу. Репліка зараз буде відповідь від Олександра. І питання, тут пролунали такі критика тодішньої влади, людей, які мали б відповісти. Я нагадаю ці фамілії, це пан Луцюк, це пан Фучиджи, це пан Бадилан молодший. Чи все вони зробили, щоб запобігти цьому, щоб не відбулося це зіткнення на Куликовому полі? Нет, конечно, они сделали, будем так говорить, то, что все произошло, это было при пассивном, так сказать, разрешении полиции, которая, и, будем так говорить, специальных сил, которые просто наблюдали за этим. Тут я согласен, значит, но, понимаете, о чем мой оппонент говорит вот, за вот всем этой тирадой? Значит, это то, что вот кому-то даровано право на самосуд. Вот захотел кто-то и наказал других. Понимаете? Вот, в принципе, пошли там, кого-то загнали в Дом профсоюзов. Что было подходить, бросает там кто-то из него что-то. Отойдите на безопасное расстояние, и пусть правоохранители разбираются, кто там виноват, с какими лозунгами. А так получается, со слов моего оппонента, что... Значит, вот сидит группа людей, значит, захотела, она вот считает, что неправильно
кто-то поступил, пошла себе и разобралась с ним. Да? Вот это и есть высшая форма демократии и законопорядка. Ну, также мой оппонент может тоже попасть в такую ситуацию. Кому-то там не понравится его высказывание или там какие-то действия. Давай его, значит, сейчас будут линчевать или так далее. Мы понимаете, к чему мы идем, да. Понимаете, полная утеря, то есть оправдание любых действий, якобы для того, чтобы там навести какой-то порядок со стороны людей, которые не являются ни прокуроры, ни судьями, ничего. Теперь так, можно да, ну, я там сейчас відповідаю. Конечно. Жодного факту. Ну, жодного факту немає. Люди рятували тих, хто в пожежі був? Естественно, що ні. Естественно, були, були рятували люди чи ні? Були такі. Були. Ну, 49 чоловік погибших, говорить. Від пожежі загинуло людей. Послушайте, що? Подождите. Вот 5 лет прошло, факты были... Жодного факту ви так і не назвали. Та не перебивайте мене. Ну давайте дорослу людину, говоріть фактами. Чи ви не знаєте, про що мов? Ну я буду перебивати, що це маячня і брехня. Це з вашої сторони. Розгорнута відповідь. Да, однобоке освещення. У вас взагалі ніякого сторони. Ні, ну я знаю, звісно, ні. У вас одна тільки сторона. Толерантна розмова, хоча і опоненти. Олександре, таке питання. Чи була інша можливість не потрапляти в будинок профспілок людей, які потрапили в нього? Ну, напевно, може, і була. Я так все, думаю. Все місто було, ну... Ні, ну була, сказати. Ну, розумієте, в чому діло? Неконтролюємо ситуація, я згоден. Ну, наскільки я володію інформацією, було прийнято рішення, значить, этот митинг на Куликовом поле переместить в район 411 батареи. Ось про це не повинні забувати. Да, же. Понимаете, вот почему-то это решение, ну, я считаю, на тот момент той власти, которая была, оно было действительно ну, правильным для того, чтобы развести и, будем так говорить, выпустить пар с одной и с другой стороны. Значит, на тот момент были события в Киеве, которые тоже до сих пор не расследованы. И... К сожалению, и как, знаете, как вот цепная реакция вот дошла до Одессы. Поэтому была возможность это дело развести, но почему я не знаю, этого не произошло. А произошло то, что сначала была провокация на Греческой площади, и потом докатилась до Дома профсоюзов. И, конечно, еще раз повторюсь, где правоохранительные органы заняли пассивную позицию и могли все это предотвратить в самом начале. Тут, ну, я считаю, что да, это произошло. Почему они заняли, опять я не знаю, но никакого следствия вот такого, которое бы поставило все точки над «и» или хотя бы объявило круг там, подозреваемых, обвиняемых и так далі, до сих пор нет. Хоча у власті були всі можливості це зробити. Ще одне точніше питання. Чи були російські прапори на Куликовому полі? Я пам'ятаю, що були не тільки прапори Одеси, прапори України. Так, у громадян України могла бути інша думка щодо подій на Майдані. Нема питань. Але коли з'являється прапор іншої держави, ну, ви розумієте, що... Ні, ну я розумію, о чому говорить. Ну, тоді, в то время, були і, значить, в тому числі і російські флаги. Ну, опять же, говорить на этом строить то, что надо было всех, нет, да, це понимаете, да? Вот сейчас, бэкграунд, да, вот, да, сейчас я вот смотрю на некоторых зданиях или на некоторых зданиях, вот на одной стройке там проходишь, висит флаг Украины и США, это о чем говорит, понимаете, да? Ну тогда давайте за про американскую позицию всех там, кто это вывесил, сделал, понимаете? Это вот есть такой момент. В том числе, я так понимаю, что с той и с другой стороны были провокаторы, которые подстегивали толпу каким-то действием. И вот опять же этот вопрос к следствию, выяснить, кто это сделал и для чего. Костянтина, чи готово суспільство сприйняти результати розслідування, ну, раніше чи пізніше, воно буде доведено до кінця, можливо, при новому вже президенті, можливо, ні. Але все ж таки це знак питання, яке потрібно... рано чи пізно там стерти. Мені дійсно хотілося б, щоб ці події, відповідно всіх подій, була поставлена точно остаточна крапка. І в принципі, щоб правда тих
того дня і була дійсно відкрита і була абсолютно і чітко зрозуміла суспільству. І мені би дуже цього хотілося б, але це, на превеликий жаль, ні від мене, ні від моєї політичної сили абсолютно ніяк не залежить. Бо якщо б залежало, ми б вже давно поставили б крапку в цій історії. Якщо говорити, реагувати на слова Олександра, зокрема, давайте згадаємо, коли підійшов проукраїнський мітинг туди, тривали до власного будинку профспілок, тривалий час, а це близько півгодини, знаходилися дійсно на безпечній відстані. Заходилися на безпечну відстань щонайменше, тому що зі сторони будинку профспілок власне відбувалася стрілянина, кидалися коктейлі Молотова і інші підручні засоби використовувалися в боротьбі, в цьому бої, умовно кажучи. І тільки тоді, власне, почали прориватися в середину будинку профспілок, тоді, коли почалася пожежа. І саме тоді, власне, представники проукраїнських сил, мої однопартійці, почали витягати людей, які попали в цю біду, а саме в пожежу, коли відбулася пожежа в будинку профспілок. І можете всі підняти відеозаписи, фото, як потім люди діставали, ловили з тих, хто падає з вікон, поставили, приставляли ліса для того, щоб піднятися, хоч якось людей витягнути звідти і врятувати їх. Оце заради цього передусім робилося. І це є правда. Тому що ніякого насильства зі сторони проукраїнських сил безпосередньо в будинку профспілок, щоб був хоч одне фото чи відеодоказ, що там хоч один представник проукраїнських сил там бив, добивав чи щось подібне, цього досі немає по факту. І ніхто це навіть не надав. І навіть представники, умовно кажучи, там тих, хто всіляко підтримує загиблих в будинку профспілок, так само не змогли ані знайти, ані навести відповідні докази цього. І тому, відповідно, найосновніше в нашій в цій історії розставити всі крапки над «і». І все ж таки відкрити правду цих подій для того, щоб потім жодних маніпуляцій, спекуляцій, оцих загальних фраз, які ми чуємо від Олександра, не було. Тому що, і це дуже важливо, тому що саме, от бачите, на цій темі, на цій даті, на цій історії намагаються знову ж таки роз'єднувати наших співвітчизників і роз'єднувати одеситів на ґрунті того, хто кого підтримував в той день і на ґрунті того, хто був правий чи не правий в той день. Так цей день, говорим, цей день відбувся. Провести розслідування. Та я двома руками за те, що провели повномасштабне і всеосяжне розслідування, якого дійсно на цей момент немає. Хоча, знову ж таки, я можу вам прямо зараз відкрити YouTube і показати відеозапис, де я покажу одного з фігурантів, хто там зараз сидить в СІЗО. І просто я його дуже добре в обличчя знаю з весни 2014 року. Але цього розслідування не відбувається, я не знаю чому. На великий жаль, це для мене секрет нині. Але сподіваюся, що рано чи пізно вся правда тих подій відкриється. Уточню ще вопрос, пане Костянтине. Ваші побратими, представники «Свободи» 2 травня 2014 року якось там приймали участь в тому, щоб зробити коктейль Молотова, кинути ось в якийсь бік? Можливо, відповідь. Знаєте, ми прийшли на цей захід, як на мирну проукраїнську ходу, як пам'ятаєте, яка мала була завершитися на стадіоні Чорноморець на початку футбольного матчу між Чорноморцем та Металістом. Відповідно, ми з товаришами, ми прийшли на футбол. Ми не готувалися до того, щоб відповідно якийсь активний опір чинити. Більш того, ми навіть собі подумати і допустити імовірної можливості того, що буде настільки кривава провокація зі сторони антимайдану, ми допустити в той день реально не могли. Тому що ми не розраховували, тому що там було дійсно багато мирних людей, батьків з дітьми, гостей з Харкова і так далі. І тому, відповідно, той момент, коли вже почався повномасштабний бій, а це Грецька площа, це провулок віце-адмірала Азарова, це вулиця Дерибасівська, це Преображенська, Соборна площа, ми робили все те, що від нас було залежно, для того, щоб захистити наше місто в той день. І, на превеликий жаль, до речі, серед наших товаришів було троє поранених. І одного з них, зокрема, у одного з наших товаришів було вогнепальне поранення, власне, з автомату калібру 5,45, йому пало в стегно. Йому ледве встигли зашити артерію в нозі для того, щоб він не залишився інвалідом на все життя. І тому ми, як ніхто, дуже добре знаємо, чим чаріваті і що насправді в заподії відбулися в той день. Пане Олександре, вам таке ж питання, чи готове наше суспільство сприйняти результати розслідування, якщо воно там на 90 хоча б відсотків буде відповідати дійсності? Ну, я думаю, что да, и такой запрос есть. Другое дело, еще раз говорю, что правоохранительные органы должны в этом быть заинтересованы
И действительно, очень есть много материалов этого, только там делаются прямо противоположные выводы. Просто, опять же, я вот хочу, может, удариться в какую-то альтернативу, альтернативную историю. Вот представьте, ну, меня, себя, оператора, который вот там с соседом поругался, высунул, значит, ружье и начал стрелять. Сколько времени надо, чтобы его скрутил спецназ и навел порядок? Поэтому вот разговоры о том, что кто-то там начал стрелять, поэтому там вынуждены были пойти. Я вот, значит, человек военный, и вот, знаете, когда мне рассказывают, что стихийно кто-то пошел куда-то, вдруг подумал, и как-то так, вы вот, когда в магазин идете, всегда планируете, стихийно ничего не происходит. Организовать массу людей на стихийное выступление, это не может быть. Понимаете, это есть организация. И фанаты, к сожалению, черноморца, вместо того, чтобы поддерживать свою команду, тоже там отметились в ряде акций, которые никак не были связаны с футболом на протяжении всех этих событий. Еще раз говорю, без разницы, кто с какой стороны был. Это боль, утрата, в первую очередь для родных погибших, кто погиб в этот день. Поэтому как... у этих ребят, девчонок, которые погибли в этот день, я еще раз говорю, я не делю их на какие-то две стороны там, а делю на людей, которые в тот момент лишили жизни. У них все... Украины. Да, мы маем право их. Вот они все, и там их память, и особенно их родственники, они просят одного объективного расследования. И это должно состояться для действительно выяснения истины. Відреагую на слово Олександра, припрошу, так, забирав ще. Ваш час. Футбольні фанати, замість того, щоб дивитися футбол собі спокійно, стали на захист свого міста, передусім, від тої проросійської вакханалії, яка відбувалася протягом місяців в нашому місті. Олександр свідомо це чомусь забуває, тому що 2 травня там все не обмежилося. Це відбувалося місяцями. І коли вже набридло терпіти той безлад, терор і хаос, який вчиняло Кулікове поле і Антомайдан, тоді, відповідно, потрібні були рішучі заходи. І здякувати Богу, що відбулася отака своєрідна народна антитерористична операція, реально за години, і за рахунок якої у нас зараз мир, спокій і порядок. Кілька секунд, Олександр, завершити. Я про те, що футбольні фанати тоді по всій Україні були люди з громадянською такою позицією, одною, у них була одна позиція на всіх, я розумію, пам'ятаю 14-й рік. За те, щоб була громадянська позиція, виражати її, значить, нікому не запрещалось, но когда это сопряжено с гибелью тех людей, которые не согласны с твоей гражданской позицией, я против нее. Поэтому позиция такая, что заткнуть рот оппоненту путем его физической ликвидации, это не позиция, а, знаете, наверное, даже не средневековье, где существовали законы какие-то. А, так сказать, первобытное общинное общество. Я, Олександр, мав би, от, ви б мали, от, як відповідальний політик, пояснювати це відповідно представникам антимайдану і Кулікового поля, які власне влаштовували 3 місяці невідомо що в нашому місті, і відповідно вчинили оцю криваву, як ви кажете, провокацію. На були мітинги Майдану. І ніхто там не постраждав, понимаете? Жодна людина там не постраждала. А коли вони водили хороводи, перевертали машини, штурмували офіси політичних партій, тому що я знаю, це на вулиці. Нашої партії штурмували офіс. Хто? Представники Кулікового поля. Це був квітень 2014 року. Можете вам відеохроніку показати? Ви, судячи з усього, просто, Олександр, не орієнтуєтеся, дійсно з своїми подіями, або не слідкували, або не хочете просто речі називати своїми іменами. Я дякую Костянтину Олександру за таку жорстку, гарячу, але таку, сподіваюсь, конструктивну розмову, сподіваюсь на те, що і... покарані всі винуватці будуть події 2 травня, можливо, за рік, можливо, за 5, але все ж таки це буде. І все ж таки ми будемо жити в правовій демократичній державі, де таких дат взагалі не буде. Дякую, панове. Залишайтесь на репортері, вже за годину ми підіб'ємо підсумки нашого інтерактиву. Дякую.